Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9 каналі час погодних новин і ваш перевірений інформатор – літній синоптик ЕТ. Тільки 3 доби залишається до мого перетворення. Вже у вівторок матиму новий позовний. Але на календарі поки що літо, тож давайте смакувати його до останньої краплі. Про активність сонця наприкінці серпня можна багато не говорити. Ультрафіолетовий індекс уже цілий тиждень не долав позначку 5. І це непогано для нашого здоров'я. Дніпро у п'ятницю прокинеться вмитий і свіжий. Всі процедури зробить нічний дощ. Уже у 8 ранку буде сухо і ясно. Температура повітря плюс 21. Максимальна температура 28 серпня – 27 вище нуля. А вечори вже прохолодні – плюс 18. Вітер західний, грайливий, з поривами до 11 метрів за секунду. Опадів на погодній карті не бачу до кінця тижня. Південь цього разу вирішив бути оригінальним. Тут холодніше, ніж в обласному центрі. І крім нічного дощу, вирішив замовити додаткові водні процедури. Дрібний дощик у Марганці та Нікополі з 9 до 15. Вранці та ввечері 20-22 градуси вище нуля. Вдень до 25. Жовті води і Кривий Ріг на світанку вмилися і достатньо. П'ятниця переважно суха, але похмура і трохи вітряна. Західний вітер оженеться до 13 метрів за секунду і активізує хмари. Але ще не холодно – 18-21 вранці та ввечері, а вдень – 26-27 із плюсом. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Ваші рясні опади закінчаться о 3-й годині ночі. Далі п'ятниця суха і сонячна, і така ж картина до кінця тижня. Середня температура дня – плюс 19-20, максимальна – 26 вище нуля. На курортах Запорізької області 28 серпня – єдиний дощовий день за останній тиждень. І надалі я там дощів теж не бачу. Але саме 28-го з 9 до 15 вона прийде – пані Злива Бердянська. Хоче, мабуть, повиганяти з пляжу тих, кому час готуватися до школи. Але отримати свої законні канікулярні сонячні та морські ванни вам ніхто не завадить. Повітря тепле – плюс 26 градусів, вода теж не холодна – плюс 24. А в дощ, кажуть, плавати ще веселіше. У серпні що не день, то свято. Як не маленьке, то велике. 28 серпня у православних перша пречиста – одне із 12 головних свят церковного календаря. До речі, емоційно це доволі цікава подія. З одного боку сумна, бо Марія закінчила своє земне життя. А з іншого радісна, бо вона воз'єдналася із Сином Ісусом Христом. Отже, як писав український поет Олександр Олесь, «З журбою радість обнялась». І хай у вашому житті радість буде дужча. З вами був літній синоптик ЕТ. До зустрічі на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!